Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. Сьогодні, от сьогодні вже треба вирішувати все. Тому що залишається два матчі, нам треба одне очко, щоб пройти до п'ятого дивізіону. Ми самі собі придумали проблеми в другому колі, другій частині сезону. Ми атакували, все начебто було так само, але ми не забивали. Ми перестали забивати. Моментів створюємо достатньо, але забити просто не можемо. Зараз побачимо, мабуть, АПЛ проти нас грає. Так, Депай, Шакірі, Еріксен, Оскар, Старіч, Льоріс на воротах. Що ще треба? І компанії в захисті. Що ще треба, щоб виграти наш український склад? По-моєму, нічого. Але, дивлячись на сезон, ми в кожному матчі граємо першим номером. І просто нам не вистачає то техніки удару, то браку багато. Ну от, самих оцих цифр, які малюються гравцям. Оцього нам не вистачає. Зараз я боюсь, що нам можуть в двох матчах попастися дуже грамотні суперники. Бо так буває. Так буває, коли не вирішив долю раніше, то будуть вже нормальні суперники, а з такими, якими можна було вигравати, а ми не зробили цього. Так, можна згадати і матч 4-3, коли ми попровалювались і трошки не витягнули до 4-4, вже все вирішили, вже було в 16 балів. Але треба дивитись на ті бали, які у нас зараз є. 15 балів. Треба один ще заробити. Може і треба було б засушити гру, як це робили попередні наші два суперники. Просто на нуль. Просто отак от катати м'яч, відбиватися і все. Але українці так не можуть. Українці, є шанс, вони атакують. Олійник. Ну от хто зараз вибіжить? Ніхто не вибіжить, тому що просто не вибіжить і все. Треба грати не на емоціях. Останні серії якось більше емоційно переживаєш, звичайно, хвилюєшся за команду. Все-таки українці грають і хочуть, щоб вони якнайшвидше подолали цей бар'єр. Але треба спокійно підходити до гри. От зараз ми будемо намагатися це зробити. Все-таки не потрібна, як повітря, перемога. Тому вже потрібний результат досягнений на дану хвилину, тому можна тільки зміцнити цей результат. Ну і подача дуже сильна. Мемфіс віддає таки передачу на Старліджа, Старлідж далі на Оскара, подивіться, віялом побігли. І що, нема офсайду? Є офсайд, але буде, мабуть, штрафний, ні? Ні, він забув про штрафний удар, про порушення правил і просто присудив офсайд. Ну, інколи навіть і за нас рефері грає. Степаненко. Ну, зараз у нього не вистачить швидкості розмаху ноги. Ну, або сили пасу. Таке також буває. Оскар. Шакірі, ну цьому не дати розігнатися. Шевчук, непогано. І ось Коваленко там є, дивіться. Таке враження, що я дивлюсь Фіфу в два рази повільніше. Ну так він довго біжить. Я навіть спеціально не коментував. Ну, тому що він ледь-ледь біжить. Що ж тут коментувати? Шакірі, Оскар. Шакірі, Шевчук. Відворіт. Віддаємо. Коноплянка. Повільно. Виходимо. Руками підігруємо, але я б не сказав, що це в плюс нам було. Девіч. Еріксен. Ну, це коробка називається. Вони вдвічі затисли і... Вдвох затисли і повинно бути був штрафний. Повинен був бути. Коноплянка. Розвертається непогано. Дарм'ян.
Коли це він так бігав? Степаненко. Коваленко. Чомусь взад треба давати, чомусь в п'яту треба давати цей пас, а не просто взяти і нормально відкотити на свого гравця. Шнайдерлі. Ну, поки що не форсує події наш суперник. Ми також начебто не премось всі вперед, але у нього такі гравці, що дай їм тільки шанс, дай їм вийти на ударну позицію, от зараз, наприклад. Це штрафний. От дай такий штрафний, і зараз можуть бути проблеми. Тридцять четверта хвилина, 0-0. Це нас влаштовує, але краще вигравати. Краще вигравати, раптом пропустимо, то буде запас. Коноплянка. На Шевчука. Коноплянка трошки підздувся в кінці сезону. Та всі, таке враження, що тут є якась накопичена втома по ходу сезону. Девіч. Коваленко. Михалик. Та давай, Степаненко! Ну скільки разів я називав твоє прізвище вже не Степаненко, а Степаненко. В цьому сезоні. Тому що ти не встигаєш. Постійно ти не встигаєш. Подивіться, який вихід. Удар. Вищеворіт. Ну от. От вам прекрасний приклад. До речі, Канібалоцький потягнув. Прекрасний приклад. Коли ми не забиваємо, але зараз нам можуть забити з нічого. 41-ша хвилина, 0-0. Що буде розігрувати? З Шакірі. До побачення. Ну і все, побігли. Шакірі, звичайно, нас дожене. Але ми по-іншому зараз підемо. Ох, знову. Степаненко ледь-ледь встигає віддати передачу. Олійник, ну, давай, Будко. Ти ж любиш так ходити в напад. Будко іще раз. Тепер на Олійника. Ні. Ні. Це треба бути надзвичайним оптимістом, щоб така передача пройшла. Ну це ж порушення, це ж порушення. Треба в атаку трошки ставити. Ні-ні-ні, я не буду розігрувати. Треба ставити в атаку, ну... Мабуть, немає сенсу пробивати, 35 метрів. Девіч, Михалик. А хто ж відкриється під удар? Ні, нікого. Коноплянка. Треба забігати в штрафний майданчик, а там уже щось та вийде. Удар. Рикошет. До Льоріса навіть м'яч не доходить. От 0-0, знову перший тайм, ми вже як мінімум 5 таймів. Як мінімум 5 таймів ми не можемо забити гол. Хоча у нас там пишуть щось один удар у нас. Ну нехай буде один. Але ми з м'ячем, ми намагаємось атакувати. Те, що ми не можемо вийти на удар, так, це проблема. Це проблема браку в передачах. Коноплянка. Ну от що робити? Давайте пас. Ха-ха! Оце вже кумедія якась, а не матч. Просто, ну вже, що іще треба було зробити? Що іще треба було зробити в цьому епізоді? Ну просто розстрілювали Льоріса, але якимось чином, хто там? Я навіть не побачив, хто. Влучив прямо в юго. Михалик. Ну давай, Коноплянка, ну вже показую всім. І все одно не видав. Це просто жах. Вже всім показав, що буду давати на Коноплянку, вже підготувався, але Михалик умудрився все одно не видати передачу. Точно. Еріксен. Звичайно, такі як Оскар і Еріксен віддають собі спокійно передачі. Старліш. Ну не можна так. Не можна. Зараз будемо пропускати. Мемфіс Депай. Без пенальті, нічого собі. Оце так подарунок від арбітра. Михалик, хто? Хто буде в допомогу? Дуже все повільно. Я вже встигаю побачити все. Девіч. Ах, прямо в п'яту! Можна було б вже пробивати. А тепер немає нікого. Будко! Ну і знову. Дарміан! Щось тут робить у нього.
Сталідж! 1-0. Будь ласка, я ж про це казав, я ж про це казав. Ну, тепер будемо опертись в напад і пробувати забивати. Хоча ми вже дуже багато часу не можемо забити. Що ще треба було зробити в тому епізоді? Я не знаю. Ви знаєте, про який епізод я кажу? Тому що він найреальніший був. Що сталося з гравцями? Чому вони так повільно почали рухатись? Також питання. Коноплянка. Ну, все. Пробиваю тоді з будь-якої позиції коноплянкою. Удар. Ви бачите, який треба вдарити? Який треба здійснити удар, щоб забити? У мене ніякої радості. Ніякої просто. Тому що цей гол повинен був бути 4 тайми назад іще. Подивіться, який треба вмазати, щоб Льоріс не взяв або взагалі щось відбулося. 1-1. Це просто тягнуть знову з мене нерви всі. Давай. На! Прорвало! То був запор і прорвало. Два оди. Навіть розмахувався не 3 роки, подивіться. Два оди. Є запас. Тепер є запас. Є запас, який може допомогти титул виграти. Тому що якщо зараз виграємо якимось чином, таки. Хоча не факт. Кучер молодець. Отут зіграв дуже добре. І зараз ще один контрвипад. Він чекав цього пасу. І треба було зіграти нестандартно. Але ми зіграли примітивно. І через це нічого не здобули. А на Степаненка колись сьогодні переключиться, ні? Стійка. На Степаненка хотів переключитись і стукнути корпусом. Ви бачили, що біг я зовсім якимось іншим. Я навіть не дивився, ким, тому що я все хотів переключитися на Степаненка. Прорвався кабан малий. Кучер. Кучер психує, я бачу. Тому що Канібалоцький накривав. Шакірі, тільки не зайти. Не дати зайти в штрафний майданчик. Оскар. Ні-ні-ні, без хілчопів давай тут. Все. Довикаблучувався. Прикольний рикошет. Степаненко? Я думав, це буде Коноплянка. Ось Коноплянка. Ні, це Михалик. Да де це Коноплянка? Нічого, Шевчук. Дивіться, навчився у Коноплянки трошки. Ну, не вистачає у нього володіння м'ячем. А де ж он, Євген, побачив тільки зараз? Ну і зараз треба збивати. Збили. Майже встигли. Будко, відворіт. Прямо в обличчя. І це не дає нам шансу вийти в атаку. Ох, ну матчі пішли, звичайно. Я не знаю, як буде сумбурно. Ну, може, і знаю, як англійською буде сумбурно. Але я думаю, що зараз у нас девіз має бути не «Грай красиво», а «Грай сумбурно». Так, ну що, треба на когось переключитись. Михалик, ясно. Еріксен. Гол. Ні! Канібалоцький, як я не вірю в свого голкіпера. Ну, треба, щоб хоч наш голкіпер трошки потягнув. А то тільки суперника і все. Так, тільки не падай. Ти, жирний. Малий, жирний Шакірі. Головне не впасти. Девіч. І четверо. П'ятеро за ним. Дивіться, як олімпійські кільця біжать. Шкротел. Ну це просто, я не відчуваю гравців, просто не відчуваю гравців, як на початку сезону. Там я, ну ви бачили, що ми творили з нашими суперниками. А зараз просто якийсь бетон на ногах.
Навіть у коноплянки. Нормально. Шкротел вже хотів віддавати передачу знову. 89-та хвилина. Можна потягнути час, але Олійник не передав м'яч коноплянці. О, коноплянка. Пішли. Ну, краще в штрафному майданчику це робити. І Еріксон таки забрав. Але ненадовго. Коваленко не виграє у Оскара. Але Михайлик. І в підкат. Мемфіс. Ні. Олійник, давай. На відрив. Олійник, у цього ж Бейнса немає... Немає сил. Компані. Ну тут чітко. Тут чітко він просто зупинився і став нам. Все, нарешті. Граємо другим складом наступний матч на титул. Треба одне очко всього для титулу. Я таки був радий бачити нашу гру на початку сезону. І просто що сталося з командою, незрозуміло. Просто незрозуміло. Добре, що ми хоч досягли... бажаного. Коваленко найкращий гравець. Хто забив? Коваленко забив. І Степаненко. Там такі голи, що взагалі. Давайте подивимось. Від стійки. Просто в дев'ятку. Від хрестовини таке враження. Ну і Степаненко. Дивіться, 62-64. Теж вихід і удар. Ось так. Ось так. І ми виходимо в до наступного дивізіону. Я виконую своє завдання мінімум, яке задумував. Але на цьому зупинятися не хочу. Бо я бачив, як може грати наш склад. Що було в кінці сезону, це вже інша справа. Ну і тепер оці хлопці іще супер-мега-крутіші. Будуть зараз без всіляких тренувань, без нічого будуть намагатися виграти титул. Подивимось, як це буде виглядати, що це буде таке. Але ми побачимо вже в наступному матчі. Зараз постараємось якнайшвидше знайти суперника, бо зараз він шукається дуже погано і багато часу уходить на те, щоб знайти його, і це дратує. Шукаємо суперника. Знайшовся суперник, який дуже нервує. Але нам все одно. Тому що ми вже досягли своєї мети. Ми вже вийшли до 5-го дивізіону. Зараз випускаємо резерв. Можемо влетіти навіть 0-10. Але це нікого не цікавить. Це просто запишеться в пам'ять як найрозгромніша поразка і все. Мені треба перевірити гравців другого складу, які не виходять на заміну по зрозумілим причинам. Тому що вони не підсилять гру на даному етапі нашої команди. І тому краще залишити Михайлика, наприклад, чим випустити когось з резерву. А от зараз якраз той момент, особливо дуже класно, що Італія, тобто перевірка буде солідна для нашого резерву. Ну і побачимо, як хто грає. У мене претензій до своєї команди, до стартового складу немає в цьому сезоні. Брак, так. Брак, але я очікував, що так буде в кожному матчі і завжди. Якщо чесно. А так, вони непогано грали, вони створювали моменти. Десь не пощастило, десь не вистачило умінь гравця, десь не вистачило умінь моїх. Це все нормально, це все робочі моменти. Тому нічого страшного. У мене немає претензій, я нікого не збираюся змінювати поки що в старті, але якщо зараз хтось проявить себе дуже класно, то я зверну на це увагу і в міжсезоння подумаю. От Коваль. Коваль, до речі, це людина, яка грає форвардом, але він непогано грає в центральному колі.
Ну і, звичайно, не вистачає зараз швидкості у Кривцова віддати передачу. Але Шевелюхін. У нас є Шевелюхін, який взагалі потужний бігун, я б сказав. 49 аж бігає. Романчук. Ну, а нашому супернику буде соромно, якщо він програє у нашого резерву. Коваль. Ні. Звичайно, ні. Так не пройде. І от що я тільки забув, так це... Це на заміну посадити Ярошенка. Він колись у мене здобув чи червону картку, і я його посадив в резерв, бо не можна було матч провести. Ну а тепер не повернув його. Юрченко. Юрченко на Пилипчука. Тут є такі люди, які можуть здивувати. Ну це всі люди, мабуть. Тому що... Ну хто тут найкращий? По скілах тут найкращий П'ятов. Оцей може здивувати, це точно. Але в іншу сторону. Кобін. Мабуть, Кобін тут найкращий. У мене таке враження. Яковенко... До речі, Яковенко це... Він перший забив зі штрафного FIFA 16 у мене. Потім уже трошки її позабивав Коноплянка. Але перший був Яковенко саме. Кривцов. Ну ми поки що не можемо вийти в напад. Нас пресингують. Але нічого, нічого. Зараз Причиненко. О. Оце такий недошевчук. Хоча Причиненко грає непогано на свої пункти. Тому краще його не називати недошевчук. Ліяч. Кривцов його збиває, але без порушення правил. Юрченко. До речі, нам не дали жодного пенальті в цьому сезоні. Ви помітили? Може, в сьогоднішньому матчі і дадуть, але це вже не рахується. Тому що це вже резерв, це вже така бонусна частина. Квіткова церемонія, я б її назвав по біатлонному. Основне шоу вже пройшло. А реально вийшло як шоу. А ну, Романчук. За бульбень. Ай, ні. Трошечки. Можна було і краще. О, Ханданович у нього на воротах. Ну, бачите, непогано поки що виглядає наш резерв. Дивіться, Юрченко забирає м'яч. Оп, Яковенко. Зараз іще технічку покажемо. Романчук, 56, найкращий гравець нашої команди. Ну, звичайно, найгірший по скілах, але не найгірший по грі. Кобін. Оцей може подриблювати, подивіться. Оп. Та це й легко взагалі. Вася мочить, я б сказав. Ну. Ех, Вася. Ну, от якби ще віддав пас. Взагалі б ніяких претензій. Взагалі нічого б не було. Зайвого. Ліяч. На Інголан тут є. Але у нас є Юрченко, у нас є Романчук. Так, о, щось таке пішло. Каліхон. Ну і ось вам Шевелюхи. Він розбиратися не буде. Ну, те, що йому жовту тільки дали, це неприємно. Звичайно, неприємно. Так, і треба якось прикрити цю стійку. І вибий! Ех, рано стрибнув, таке враження. На жовтій картці це неприємно, можна отримати червону. Каліхон заходить в штрафний майданчик. Ось так грає Юрченко. Не боячись нікого, нічого... І відбив, але зараз... О, знову Юрченко, дивіться. І Коваль. Давай пас. І гладкий, подивіться, як руками розмахує швидше, ніж біжить. Юрченко. Ех, Ліяєч зловив. Інколи це схоже на пародію на футбол, але... Але це резерв. Коваль. Ось так, дивіться, навіс року. Юрченко. І... Гладкий. Коваль вибігає. Коваль! І це так! Online Technology! Супер 1-0! Оце так, Коваль. Я не знаю, у мене є думки спустити його на ЦПшника. Ну хоча б ЦАПа йому зробити, щоб він краще себе почував. Бо зараз він грає на позиції... Ну позиція у нього форвард. Але грає він на позиції ЦП. Ай, подивіться, голу не було. Ви бачите, так, ця синенька штука показує, що немає. Немає. Ну який гол? Та ні. А, хоча ось, так, звичайно.
Так тоді зупиняти треба було не там. Що ж ви, Goal-Line Technology? Ні, ну тут так, тут звичайно. Але зупинили не тоді. Я думаю, суперник наш також був розгніваний, тому що де, який гол? Весь м'яч не зайшов, але потім показали, що м'яч все-таки залетів. Так, перша атака, він нам віддав пас, ми йому. Якийсь у нас такий дружелюбний матч. Ну і Коваль забиває. От він реально може підсилювати гру. Хоча це зараз ми розслаблені, нам вже нічого не треба. То тоді може він і грає. А так, коли важливі моменти, а якщо він ще помилиться. Ох, скільки критики від мене він отримає. Дивіться, як Яковенко. Ха, оце Яковенко дав. І, ну, нам, до речі, оцей Гентілеті, чи як нам його, він же випав в паку не так давно. Міг і собі забити. Так, Йовітіч. Кривцов аж пролетів. Кобін. Ну, я хочу побачити ще дриблінг Кобіна. Не знаю, як ви. Ну, зараз ні. Зараз він вже не розігнався, він вже не в настрої. Яковенко. І давай на Причиненка. Гуарін. Ну, поки що... П'ятого я і не пам'ятаю в грі. Ну, от зараз може бути. Ні, Романчук, 56, це просто. І дивіться, яка передача. Якби трошки не заснув гладкий, то взагалі було б. Так, Шевелюхін. Як у дитини Шевелюхін забирає. Ну, п'ятого взагалі не турбували. Ми не можемо побачити, як він грає. Ні, хоча дивіться, один удар в ствір був. Щось я не пам'ятаю такого. Може, хтось відбив з захисників. Ну, побачимо, як хто зараз у нього вийде. Ага, Джузеппе Россі. І Джонатан де Гузман. Замість Карлоса Бакі та Каліхона змінює. Та Каліхон, він швидкий, він технічний. Ех. Романчук. Помилився, але... Але тут є у нас захисники, які підстрахують в будь-яку хвилину. Я зрозумів. Тут треба, такими гравцями просто треба йти вперед. Ну, от коли збоку набігають, то ні. А от коли попереду набігають, треба йти вперед і все, і нічого він не зробить. Він подумає, що ми будемо в бік, а ми не будемо в бік. Кобін. Подача. Ну, знову цей. Знову цей аргентинець, по-моєму, він. Так, чогось наших малувато тут. Кривцов. Гарний пас на Йовітіча. Шевелюхін. От просто... У нього немає авторитетів. Він не знає їх. Удар. Ой, п'ятовий. Ну я. Перший удар по його воротах. І це називається став п'ятого на ворота. Бачите? Не знаю, у вас він може тягнути скільки завгодно. Але ж тут, зараз, граєте не ви, а граю я. І отакі перед собою просто удар простенький по центру. Він перед собою відбиває. Юрченко. Віддає на гладкий. Обкрадає удар. Не! Перша атака гол. Є! Чудово. П'ятого повинен виставити кілька пляшок гладкому. Все одно починати наступний сезон буде. Не п'ятов, не гладкий. Тому можна бухати. Їм дуже багато. Так, що це таке? Ану, Шевелюхін! У п'ятого просто це така техніка відбивання. Постійно так, що з Причиненком. Юрченко, Романчук. Але є дуже великий недолік цього складу. Він грає 60 хвилин. Ну, може, максимум 70. Тому що потім втомлюється. Так, Кобін. Дриблінг Кобіна. Я люблю дриблювати Кобіном. Оно, не зрозумів. Хто це такий, не зрозумів? Нашого Коваля. Цікаво, які думки в такий момент у суперників? Ну, вони бачать оце, проти чого грають. І от що вони думають? Читер? Задрот? Чи яким чином я не можу забити йому гол? Або пройти? От цікаво. Яким чином він забив мені 2 голи? Він все одно може виграти, звичайно. Зараз потомляться наші гравці і...
І все одно він може забити нам двічі, тричі. Ну, як бачите, ми ще й пускаємо його. Але цікаво думки суперника, коли отакий склад йому протистоїть, і він мало що все-таки робить. Цей суперник. Так, ну, ми починаємо пропускати. Ми починаємо пропускати. Забагато, забагато тут людей. Юрченко на швидкості. Сам трошки не засміявся, як сказав, на швидкості. Передача. Ех. Гладкий-гладкий. О, Юрченко. Удар, Ханданович. Друга спроба була у Гладкого, але він її все одно не реалізував. Юрченко. Віддає. Ну, давай, Яковенко! Ух! Опускався так м'яч, але він все-таки не влучив в сторону. Так, ну от все, все. 70, бачите, 72 хвилини, наші вже потомились. Але Романчук, яке перехоплення! І пас! Гладкий! Ех! Непогано начебто було по висоті, але, ну, скосив, скосив. Юрченко міг забрати. Ну, йому, я бачу, що не так потрібна перемога, бо він щось, я б не сказав, що пре вперед. І ще й фізіономію прямо м'ячем. Оце п'ято дає, оце куражаться хлопці. Вийшли, як, знаєте, з ланцюга їх випустили. На матч хоча б. І вони тепер роблять, що хочуть. Ну, звичайно, коли вони мають право робити, що хочуть. Вони можуть програти 10-0, як я казав на початку, їм ніхто це, ну, ніхто не скаже ні слова. Удар. Схожий гол Коваль забив. 2-2, ну так і не дотримали. Зараз ми можемо і програти, тому що, ну, вже потомились. Заміни робити не хочу. Просто хочу дати цим хлопцям. Я б Ярошенка випустив, але його немає на заміні. Хочу хлопцям дограти, дати, навіть якщо програють. Вони заслужили, щоб грати в цьому матчі. Але, до речі, якщо ми програємо, то не буде у нас титулу. А 2-2 нас приводить до титулу 6-го дивізіону. Тому, все-таки, давайте потримаємо м'яч. Яковенко. Ох, як важко. Може, його нічия також влаштовує, але він може бути впевненим, що у нього буде ще один момент. 8 хвилин грати. Так, бачите, наші вибігають. Ой, Шевелюхін, ти що твориш? Заставляє мене задуматись, може його в старт? Так, так, не біжи, як його не бігти? Ну все, понатискав, що міг, що встиг. Давайте в автобус станемо. Такий, от люблю такі матчі, коли можна розслабитись і вже нічого тобі не треба начебто. Я казав, титули це не головне. В цих дивізіонах титули не головне. Так, тільки не пробивай. Тільки, ну давай, все, розійдемося миром. Кобін. Непогано Кобін туди віддавав. Шевелюхін знову забирає. Ой, ну це, ой-ой-ой. Це якось стицамен якийсь. Не треба соромитись танцювати, навіть якщо ти на воротах. Ні, Кобін не буде віддавати передачу. Що? Кобін не такий. Кобін тільки може по ногах трохи з'їздити. Так, ну оце остання атака. Не дуже хочеться пропускати, але, мабуть, пропустимо. Так. Ні! Так, ні! Джузеппе Росі вийшов і щось він забагато собі дозволяє. Що цей макарон собі дозволяє. Романчук. На передачу на Коваля. А давайте ми з останньої атаки йому заб'ємо. Дивіться, Гладкий. Тільки втечі. На! Ну от не дотиснув сили. Він думав, що він мене спровокував, але, звичайно, якби мені треба був результат, перемога, то, звичайно, я б такого не робив. Ну все, ми здобуваємо те, що хотіли, нічия нас влаштовувала. Ми повеселились, розслабились, забили двічі, пропустили двічі. Таке буває. Але титул у нас.
як би там не було, Юрченко 8-0. Гладкий багато чого не реалізував. І нам дають 6453. 6 тисяч за перемогу в дивізіоні. І 19 балів ми набираємо чітко. Чітко 19 балів, 5 перемог, 4 нічі і одна поразка. І це дуже радує, що одна поразка всього-навсього. А в тих нічіях, там де були нічії, то ми переважали суперника. Та навіть там, де була поразка. Так, перший тайм, я пам'ятаю, він зіграв дуже гарно. Потім ми напропускали багато м'ячів в другому таймі. А потім його не було видно. У нас 23 перемоги, 6 нічих, 13 поразок. За весь час ми пройшли половину шляху. І це дуже добре. Давайте подивимось статистику і на цьому будемо закінчувати дивізіон. Зіграно 5 сезонів, 4 титули, найкращий результат в 6-му дивізіоні. Або це результат просто останнього сезону. Точність пасів ми підняли на 1%, по-моєму, було 81. Володіння м'ячем все залишається більше, 57. 76 голів забито, 47 пропущено. Забиваємо 1,81 за матч. І дивіться, ми починали 1,13. І трошки коефіцієнт цей знизили. Звичайно, у нас дуже погіршує статистика у той матч 3-4. Так ми пропускали не дуже багато. Ну ось так, таким був сезон, напруженим, були неймовірні матчі, були, як завжди, важкі матчі. Провальних таких аж суперпровальних матчів не було. Міг на це претендувати матч 3-4, але все-таки ми витягнули і могли навіть здобути нічию. В цьому сезоні у нас дебютував інформ Коноплянки, у нас непогано він це зробив, от під кінець сезону вже потомились якось хлопці і вже тягнули лише на характері. Якщо раніше трошки могли і умінь, особливо Коноплянка, показати, то в кінці вже лише на характері, але витягнули, все добре. Склад можна, звичайно, тільки покращувати інформами, але зимова перерва, і тому ні Коваленко, ні Степаненко, ніхто інший, крім, мабуть, Коноплянки, не зможе здобути інформи. Такі люди, як Юрченко, Яковенко, Олійник, ну, я б не сказав, що вони стартові гравці своїх клубів. Може, Олійник, Яковенко і Юрченко точно ні. Ну, якщо здобудуть інформу, буде прекрасно, особливо Олійник, бо він у нас в старт. Ось таким видався сезон. Знову Венгер нас вивів далі, ще й з титулом. Тому ставте великі пальці вгору, українці стараються, українці проводять непогані сезони, виграють, все для глядачів, роблять все для глядачів. Інколи, звичайно, прикро програвати, емоції б'ють через край, але це все через те, що дуже хвилюєшся за результат, хвилюєшся за наших хлопців, щоб вони, хочеться, щоб вони якнайкраще зіграли, а не завжди виходить. Це такі моменти, які треба розуміти. Ставте великі пальці вгору нашим гравцям, нашій команді. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВК. З вами був Дені 3D. Вітаю вас, на все добре!